У рамках щорічного архіпастирського візиту та всеукраїнської прощі у Хрестовоздвиженському соборі Манявського монастиря на Прикарпаття прибув предстоятель Української православної церкви Київського патріархату, патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. Під час відвідин Івано-Франківщини в день Різдва Іоанна Предтечі під проводом святійшого патріарха Київського і всієї Руси Філарета відбулася божественна літургія у Манявському чоловічому монастирі. Молилися за відновлення миру в Україні, спілкувалися з представниками духовенства та прихожанами. Голос Іоанна Хрестителя «Покайтесь!» звучить і нині. І коли ми не каємось в своїх гріхах, а Господь хоче, щоб ми після смерті успадкували вічне блаженне життя. Ми не хочемо, а Господь хоче.